Вітаю вас на каналі «Мамина світлиця». Сьогодні хочу поділитися з вами своїм рецептом, як я роблю запечену домашню ковбаску. В духовці можна і на пательні. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Дякую вам за вподобайки і підписку. Отже, ми беремо свинячої задньої шинки, говядина і сало в нас є. Також нам буде потрібна сіль, перець, приправи, які потрібно, я всі вкажу обов'язково, і дві шклянки простої чистої води. Я беру задню шинку і ріжу її на частинки, на кубики приблизно 1 на 1 см. Можна навіть менше, щоб вони проходили через м'ясорубку. Чеснока я взяла 8 зубчиків, і також дрібно його сечу, можна його пропустити через прес. І більше половини ложки солі я даю на 2 кг шинки, і також 2 чайні ложки рівні цукру та третину чайної ложки соди, 2 чайні ложки орегано приправи, і все гарно перемішую. І ще забула додати, що ще даю приблизно четвертинку чайної ложки перцю. І вже тепер перемішую. Гарно все перемішую і вибиваю також фарш. Перемішуйте так, щоб він вже об'єднувався. Перша частина фаршу задньої шинки у нас готова. Тепер весь фарш і свинину перемелену, і говядину змішую докупи і додаю 2 чайні ложки солі. Так само четвертину чайної ложки перцю меленого чорного і 2 чайні ложки гірчиці. От гірчицю я беру таку в зернах. Даю 2 шклянки підготовленої води. Помаленьку все промішую. Спочатку, щоб вода вся вібралася фаршем, а потім активніше і навіть вибиваю. От такий фарш, він здається трохи рідкуватий, але так і має бути. Залишаю весь фарш і задню шинку на сутки в холодильник маринуватися. На другий день пройшли сутки. Ось я весь фарш змішую докупи і задню шинку, сало і говядину фарш і додаю ще 2 шклянки води. Ось навіть видно, які кусочки. Добре перемішуємо. З водою воно гарно перемішується і вбирає в себе всю воду. Кишку я наперед замочила в воді. Якщо потрібно, ще додайте солі чи перцю. Попробуйте. На м'ясорубку сьогодні я буду користуватися для набивання кишок м'ясорубкою, наділа кишку. Підготую собі нитки. Я сьогодні ми зав'язали, але не потрібно було цього робити. Потрібно трошки випустити в ковбаску фаршу, тоді випустивши повітря, бачите, як повітря набирається. Я потім розв'язувала і випускала ще повітря. От воно набивається гарно дуже. Все, але повітря обов'язково з частини кишки потрібно випустити. Я це зробила, і тоді ми вже набиваємо ковбаску через електричну м'ясорубку в звичному порядку. Ми робимо це вдвоє. Якщо одному, звичайно, можна, але трошки це буде важче. Але можливо. Просто це буде все повільніше робитися. Фактично кишка сама сходить з м'ясорубки, але
Коли потрібно, я її подаю ще навіть і назад, щоб було рівномірніше. Після цього в нас утворяться такі ковбаски. Я свої ковбаски наколюю, даю або в кастрюльку, або в сковорідку, таку, яка підходить за розміром, і ще заливаю водою і трошки, буквально вода до кипіння, щоб кишка побіліла. Можна давати на окріп, але я не практикую так. Тим часом лист, на якому буду запікати в духовці, застеляю фольгою і промазую олією. І нашу вже готову, доведену до кипіння ковбаску викладаю на цю фольгу, ставлю в духовку, запікаю, в холодну духовку, зауважу, ставлю і запікаю при температурі 160 градусів 30 хвилин і потім ще при температурі 180 градусів 40 хвилин. Поливаю час від часу цим соком, який утворився, і наливаю ще в деко, коли ставлю, приблизно горнятко води. І ось такі гарні ковбаски на виході ми отримуємо. Вони не прорвалися і гарно смакують. Коли витягаю з духовки, ще накриваю їх на півгодини листом фольги і бажано зачекати повного остигання ковбаски і тоді смакувати гарними ковбасками. Ось такі вони на розрізі, рублені мелені. Смачного!